In vino veritas, in aqua sanitas. Правда у вині, а здоров'я у воді. Що означає поменше пийте. Але не води, води треба пити по вині. Дивіться, не втопіться. Але пам'ятайте одну просту істину. Дивіться, не втопіться. 100% людей, котрі пили воду, померли. Дивіться, не втопіться. Морсофі, морінес, песімі. Вчені дурні, дурніші за дурнів. Що означає, що вчені люди знають тільки те, чого їх навчили. Але що робити, якщо їх навчили брехливих речей? Або відвертої херні? Quolis rex, talis grex. Який пастух, така й отара. Що значить, що якщо ваш начальник дебіл, то і підбирати він собі буде працівників таких самих лиш дебіли. Але якщо ви не дебіл, дебіл, то довго на такій роботі ви не протримаєтеся. Не будь гамном, насрив коменти, прилюда любить екскременти.